Шановні гості, колеги, родина, сьогодні в нас є дуже особливий захід. 15 років тому музейники вирішили, що час від часу, хоча б раз в році, треба пошанувати самі себе. І ми почали створювати такі різні заходи, в тому числі виставки, де були представлені роботи спочатку наших дітей, потім і наші власні, потім майстер-класи проводили. І так вийшло, що вже традиційно перед святом Святого Миколая ми в музеї згадуємо про себе, про свої родини. І це для дітей дуже важливо, тому що вони бачать, діти вже тепер внуки повиростали, де ми працюємо, чим ми займаємося. І щоб це для них, як і для нас, був рідний дім. І сьогодні у нас також така дуже особлива в різних ракурсах подія, тому що ми представляємо першу персональну виставку нашої колеги, техніка фондів Музично-меморіального музею імені Кошельницької Надії Марценюк. Привітаю! Особлива вона є тим, що Надія ще в дитинстві трохи мріяла бути художником, навіть хотіла поступати в тодішній ЛДІ ПДМИ, називався інститут художній. Але потім об'єктивні, суб'єктивні обставини, життя трошечки дало інший напрямок діяльності. Вона стала кравчинею, а крім того робить з бісеру намиста, вишиває картини. І от буквально 2 роки тому, як зізналась сам автор, роблячи порядки в хаті, натрапила на фарби. І вирішила щось з ними використати їх, чого ж буде лежати без діла. І так поступово, потрошки почала показувати свої роботи колегам, друзям. Потім знайшлися й замовники, які захотіли купити її роботи. І вся ця творчість вилилася у сьогоднішню виставку. Звичайно, що я не мистецтвознавець, я би хотіла почути думку фахівця. І тому я запрошую зараз до слова нашого колегу, який має також різнобічні таланти, в тому числі і мистецький, і поетичний. Запрошую нашого заступника директора з господарської частини Ігоря Лукіча Данилиху, який, можливо, поділиться своїми враженнями про цю виставку. Добрий день всім, дорогі друзі. Як сказала пані Роксоляна у вступному слові, дуже приємно, що ми часами згадуємо за себе. І персональна виставка в нашому музеї – це подія. І тут якихось навіть дискусій не може бути. Щодо творчості Надії Марценюк, дуже приємно бачити ці роботи, і вони, мені здається, якраз відображають характер людини, її певні настрої, і, напевно, виставка дарма називається «Віражі». І ті настрої, напевно, міняються з віражами, так як загалом жіночий настрій у житті. Дуже мені сподобалися особливо натюрморти і квіти. От вони, напевно, притаманні більше жінкам, очевидно. І вони свідчать про те, що людина за 2 роки війшла в цей, почула матеріал в руках, фарбу, і зуміла передати свій настрій через засобами образотворчими. Одним словом, я, по-перше, хочу привітати пані Надію з цією подією, побажати востребуваності в замовників. І хочу сказати, що, верніше, хочу побажати, аби довго не затримувати ваш час, хочу побажати більше сонця в картинах, бо вони не завжди у вас є. От, часами синьо-зелений колір видає ваші настрої. Художник – це є артист,
Бажаю вам більше приховувати себе за сонячними барвами і не видавати часами свого якогось синьо-зеленого настрою. Ще раз творчих успіхів вам і звитяг на образотворчому полі. Дуже дякую. Сьогоднішнє наше середовище – це в основному родина, про Надю розповідати не доводиться, але для колег і друзів я скажу кілька слів, що Надя народилася в мистецькій родині. Рідний брат мами – це Еммануїл Мисько, відомий львівський скульптор. І, звичайно, що хотілося, щоб сьогодні Миськів було багато, але так сталося, що зараз тут не присутній жоден носій прізвища Мисько, тому що є, ну, в мене вже прізвище Пасічник. Ми чекали Романа Михайловича, можливо, він прийде, це завуч коледжу імені Турша, і сподіваюся, що він скаже своє слово. Але зараз все ж таки хотіло би почути слова автора. Трошки про себе, трошки про свою творчість. Прошу. Дуже дякую всім, що зібралися. Я хвилююся страшенно, бо то є мій дебют. І я вчора готувала такий спіч, думала про то, про то. Сьогодні я не пам'ятаю нічого з того, що я мала сказати. Але ще раз вам дуже всім дякую. Та різні відтінки є в моїх картинах. І дійсно вони передають той стан душі і взагалі мого життя. Тому що багато прийшлося нам всім пережити за останні 2 роки. Кожен, як були хороші дні, так і були важкі. І в основному ця виставка «Миколай» – це добре, але так як сьогодні Романа, я хочу всіх романів привітати, і особливо свого сина, і подякувати своїм дітям, бо вони є перші шанувальники, перші натхненники в моїй роботі. Не знаю, що дякую дуже. Ну, оскільки дійсно виставка інспірована 1 грудня, а саме іменинами старшого сина, то ми вирішили зробити такий імпровізований подарунок. Я прошу свою колегу по музичному фаху Наталю Манько і свою маму, хресну маму Наді. Ми зараз заспіваємо пісню, яка озвучує це ім'я. Тональність зараз візьмемо. Сімінорні, напевно. Шукати. Чи тут низько? Бо я тільки щось трошки, в мене голос появляється. Я перепрошую. А я не знаю, третій голос де стоїть? Перший, мені другий, все одно. Давай, ти. Летів пташок понад воду, слава Oh.
вогонь росте без коріння. Сонце сходить без насіння. Скрипа зграє, голос має, серце плаче, сліз немає. Пісня з родинного репертуару «Гостю». Дякую. Ну що ж, хто хоче висловитися? Чи хтось хоче щось сказати? О, прошу зробити маленьку екскурсію. Немає підписів, значить доведеться самі розповідати. Скільки фарби витратили? Всі фарби, що знайшла в хаті, всі пішли в роботу. Ну тут на натюрморти дуже важко було. Картини такі не є послідовні, вони виражають почуття в ту хвилину, коли малювалися. Натюрморти такі, мама пройшлася, де горнятка, мама пройшлася по хаті, позбирала горнята. Ну, мені важко описувати картини. А можна тоді питання, а що там в крайній, там де люди і хто буде, то що це таке? Це з фантазії, це там було? Це моє уявлення, як наші дівчата йдуть на фітнес. Це шкає там? Я хотіла взяти тут інше слово, але не буду. Це з уяви, так? Це дама. Картина має назву «Молодість». Це є така загальна уява про гарне тіло. Квіти вони завжди тішать око, тішать душу. І так вони абсолютно різні, бо то абсолютно різному настрою робилися, малювалися. Пейзажі заборожують завжди наше око, чи вони зимові, чи вони літні. Щось в них знаходиться таке тепле, добре. Ну, природа взагалі є найкраще, що може бути. Якось так. І все з уяви? Ні, не все з уяви. Точних копій нема, але те, що мої інтерпретації. Хтось може питання, дійсно, може спитати автора. З натури півгодини. Горнятка. Думаю, пізнали деякі з натури. Крім моря. На морі не було вже купу років, так що море. Це така мрія. Снилося. Так, снилося дома, пару років. Снилося, значить, дівчина. Дякую. Дякую. Тоді запрошуємо глядати. Дякую. Дякую. Вітаю. Вітаю.